Друзі, свята продовжуються, а ідеї подарунків вже, мабуть, зовсім вичерпалися. Хочеться зробити щось оригінальне і вражаюче. В голову приходить думка здивувати близьку людину та перетворити хоч один день життя її у казку. Зробити сюрприз вважається чудовою ідеєю, але чи всі люди добре сприймають сюрпризи? І як вгадати, чи не стане ваш прояв такої несподіванки розчаруванням? І як правильно робити ці приємні несподіванки, розкажуть наші журналісти у нас. Наступному матеріалі. 8 березня вже за декілька днів, а ви досі не знаєте, як можна привітати свою кохану жінку? Щоб залишити приємні спогади на все життя, варто її здивувати та викликати позитивну емоцію. Для цього вам потрібно лише проявити креативність та дізнатись наперед, чи сюрприз не зруйнує плани близької людини. Експерт з емоційного інтелекту поділилась, як саме з'ясувати, що людина не буде проти такого подарунку та не зіпсувати сам сюрприз. Я думаю, більшість сюрпризи любить, тому що люди люблять внимання, особливе внимання, яке направлено іменно конкретно на них. Люди, які люблять все контролювати, вони не люблять сюрпризи. А ті, які живуть настоящим моментом, люблять багато впечатлень, люблять друзів, люблять гуляти, люблять збирати вокруг себе велике кількість людей, друзів, вони люблять сюрпризи. Мені я такий слишком прагматичний чоловік, мабуть. Скоріше всього, обрадувався, але, так скажемо, не так сильно, як в дитинстві. Дійсно, важливо пам'ятати, що сюрпризи все ж таки любить не кожен. Все залежить від багатьох факторів. Наприклад, тип особистості дуже впливає на уподобання. Інтроверти ставляться до несподіванок з обережністю. Їм не дуже подобається відкривати свої емоції іншим, тому вечірка-сюрприз може засмутити їх. Але зробити несподіваний подарунок все ще можливо. Просто краще бути наодинці. Ті, хто серйозно ставляться до планування кожного заходу, теж не дуже оцінять несподіванку, яка зруйнує їх задуми. Але емоційні люди, які відкриті до нового, завжди оцінять щось оригінальне. Від віку теж залежить любов до сюрпризів. Чим ми доросліші, тим складніше сприймаємо несподіванки. Але все індивідуально, тому просто треба прислухатися до бажань наших близьких. Діти приблизно з 5-літнього віку вже можуть починати робити сюрпризи. І найбільші сюрпризи в момент, коли у ребенка формируется социальная активность, и когда ему родители, допустим, делают такие сюрпризы, которые показывают, что родители любят его, это ребенка поддерживает, вдохновляет, и он чувствует спокойствие внутри. Тепер з'ясуємо, які є варіанти несподіваних подарунків. Звісно, все залежить від уподобань того, кого ви зібрались дивувати. Та все ж є багато різноманітних сюрпризів, якими можна вразити. Головне – вкладати в це свою душу. Тоді звичайний знак уваги перетвориться на щось більше. Наприклад, якщо ваша кохана любить романтику, влаштуйте для неї незабутній вечір. Прийшліть у подарунок вечірню сукню та залиште загадкову записку. Так ви разом відчуєте себе ніби в кіно. Якщо ви втомились від серйозності, поверніть вашу другу половинку в дитинство. Похід до цирку та солодка вата залишать приємні враження ще надовго. Я робила останній раз двом людям, це сюрприз, я написала реп до дня народження. Для рідних і близьких. Це може бути несподівана поїздка, якщо додому, або просто несподівана зустріч з знайомими, друзями, близькими. Експерт з емоційного здоров'я запевняє, що сюрпризи робити все ж необхідно. Вони нагадують людині, як ми цінуємо та любимо її. Якщо ми раптом не до кінця впевнені, що вона зрадіє нашому несподіваному знаку уваги, краще почати з малого. Так ми перевіримо її ставлення до таких подарунків і далі зможемо дивувати її вже більш грандіозно. Якщо сюрприз вийде невдалим, ви завжди можете вибачитись. Тому не втрачайте шанс через страх помилитися та просто дійте. А ви любите сюрприз? А хто ж їх не любить? Всі люблять. А чому? Тому що це завжди приємно і від тих людей, які тебе завжди пам'ятають, люблять. І для них не важко, вони вкладають часточку своєї душі. Сюрпризів для коханої людини може бути безліч. Якщо між вами є почуття, то хвилюватися не треба. Просто згадайте, що дарує посмішку та викликає радість у вашої дівчини. Жінки люблять емоції, тому відчувши себе коханими, вони будуть на сьомому небі. Хоч зробити сюрприз завдання не з легких, задіявши трохи увагу та зробивши подарунок від щирого серця, ви точно впораєтесь. Ксенія Корж, Руслан Онищенко, «Правда тут лайв».
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. І не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, аби побачити про все першими. А я нагадаю, що є дзвіночок, який ви маєте натиснути, тому що саме він сповіщає про те, що ми вже для вас підготували щось дуже цікаве. We'll be right back.